Доброго дня, ми раді вас вітати. Одразу про новини. В останні дні роботи другої сесії 7-го скликання Верховна Рада України прийняла у другому читанні та в цілому два закони, що можуть суттєво вплинути на подальший розвиток автомобільного ринку країни. Це закон про утилізацію транспортних засобів та про внесення змін до Податкового кодексу України щодо сплати екологічного податку за утилізацію знятих з експлуатації транспортних засобів та вдосконалення деяких податкових норм. На брифінгу, учасниками якого стали Таріел Васадзе, почесний президент Української автомобільної корпорації, Анатолій Кінах, почесний президент Українського союзу промисловців та підприємців, та Михайло Резнік, президент Асоціації автовиробників України, обговорювались можливі наслідки впровадження цих законів. Згідно з прийнятими Верховною Радою України у другому читанні та в цілому законами в Україні, вводиться податок за утилізацію транспортних засобів. Базова ставка податку для легкових автомобілів становитиме 5,5 тисяч гривень. Щоб вираховувати, яка сума підлягає оплаті, наприклад, при ввезенні в Україні того чи іншого автомобіля, треба помножити цю ставку на відповідний коефіцієнт, який для нових автомобілів складає від 0,86 до 5,5, в залежності від об'єму двигуна. При ввезенні автомобілів, які використовувались, треба буде застосувати коефіцієнт від 1,72 до 11 до базової ставки. Для вантажних та спеціальних автомобілів, а також автобусів, базова ставка встановлена в розмірі 11 тисяч гривень, а коефіцієнти знаходяться у межах від 0,8 до 1,34 при імпорті нових автомобілів та від 1,6 до 2,68 для автомобілів, що були у вжитку. Вітчизняні виробники, як і у сусідній Росії, можуть звільнитись від оплати податку, але за умови, коли доведуть наявність необхідних потужностей для утилізації автомобілів. Это целая система в стране будет создаваться, которая будет принимать, утилизировать, перерабатывать и обеспечивать безопасность стране. Закон про внесення змін до Податкового кодексу щодо введення екологічного податку на утилізацію транспортних засобів вступає в силу з 1 вересня 2013 року. А отже, право стягувати такий податок податкові органи отримують саме з цього моменту. Які наслідки буде мати запровадження екологічного податку на утилізацію транспортних засобів? Найближчим часом, що цілком природньо, імпортери автомобілів намагатимуться якнайповніше заповнити свої склади в Україні. Отже, певною мірою активізується імпорт. Частина автолюбителів, що планували в майбутньому оновити свій засіб пересування, на хвилі ажіотажу поспішають зробити це в перші місяці осені, що пожвавить автомобільний ринок. А от чи зростуть ціни на автомобілі, зараз сказати важко. Це буде залежати від того, в чому більше зацікавлені світові автовиробники – в збереженні обсягів продажів своїх автівок в Україні чи в збереженні розмірів прибутку з одного проданого автомобіля. Естественно, сегодня и операторы рынка будут активно больше работать, и люди, которые имеют возможность, будут больше покупать. Потом может настать определенный момент, когда будут минимальные, может, продажи. Но это все со временем стабилизируется, выровняется. Помните, какой шум был? Вот цены повысятся, когда мы вводили спецпошлину. Скажите, цены повысились, наверное? Система Украинской автомобильной корпорации имеет в своем портфеле где-то 12 брендов, не моделей, брендов, да? И ни на один бренд цены не повысились. Ни на один бренд. Точно так же и на другие. Даже многие опускали цены. Позитивних наслідків введення екологічного податку на утилізацію транспортних засобів найменше три. По-перше, це покращення екологічної безпеки країни. Черговий крок по приведенню українського законодавства до стандартів ЄС. Тобто йде обща програма підняття екологічної безпеки країни до стандартів ЄС. Ця цифра обсчитана. Україні треба потратити 40 мільярдів американських доларів для того, щоб підняти рівень сьогодні захисту українських громадян до тих стандартів, які є в Європі. Нововведення сприятимуть захисту виробників автомобілів та стимулюватимуть розміщення виробництва автомобілів в Україні. Найбільший налог ми платимо тоді, один із найбільших налогів, коли та заробітна плата, яку українці отримують, працює в тому чи іншому направленні, незалежна бюджетна організація, промислове підприємство, уходить в більшій степені на оплату той імпортної продукції, яку Україна
с ее потенциалом способность готовить сама. Потому что когда украинский народ, мы все вместе финансируем создание рабочих мест за рубежом и финансируем зарубежные бюджеты, зарубежные пенсионные, социальные фонды и так далее. Взагалі, створення системи утилізації автомобілів, яка дозволить автовласникам отримувати компенсацію за здачу автомобіля на утилізацію, а така практика застосовується у багатьох країнах, сприятиме у кінцевому підсумку активізації автомобільного ринку та створить умови для оновлення українського автопарку. Від чого виграють і автовласники, і продавці автомобілів. Сліди від бітуму на кузові можуть стати приводом для зниження вартості автомобіля при його продажі. Пам'ятайте, несвоєчасне видалення таких плям з лакофарбового покриття може обернутися великими витратами. Далі про це. На жаль, поява бітумних плям на кузові неминуча при пересуванні по наших дорогах, особливо в спекотну погоду. Дуже важливо осматривать вовремя автомобиль, чтобы битум не засыхал, и тогда он очень быстро удаляется. Если битум вовремя не удалить, он останется на краске вашего автомобиля навсегда. Будут пятна, которые портят внешний вид. Щоб рідка фракція бітуму не проникла в шар лаку та фарби і назавжди не залишила там свій жовтий слід, видаляти ці забруднення необхідно до їх повного висихання, а значить оперативно. Для цього завжди з собою треба возити спеціальний препарат, а також вам знадобиться серветка і пляшка з водою для миття кузова. Важливо перед удаленням бітуму автомобіль вимити, тому що грязь, яка залишилась на краске, может поцарапать ее во время удаления битума. Наносим, ожидаем. Вот результат. Вот начал действовать состав. Битум начал растворяться, течет. Берем салфеточку и начинаем удалять. Після видалення бітумних плям та мийки кузова на лакофарбове покриття бажано нанести поліроль. Ця косметична операція дозволить повернути поверхні блиск. А далі ми вирушаємо до Криму, але щоб поринути не в море, а в захоплюючий світ преміум-комфорту «Мерседес». Літні тест-драйви автомобілів «Мерседес» «Mercedes-Benz Summer Drive» в Криму вже стали традицією. Цього року вони отримали міжнародний статус. «Mercedes-Benz Summer Drive» проводиться не вперше. В этом году компания «Автокапитал» предложила своим клиентам и автомобильным журналистам испытать две линейки автомобилей Mercedes-Benz. Белоснежные седаны, великолепные для отдыха в Крыму, и G-класс, способные преодолеть достаточно суровое бездорожье. Учасників літніх пригод від Mercedes-Benz у Криму автомобілі чекали біля аеропорту. До складу дорожньої лінійки увійшли седани CLA-класу, C-класу та E-класу, а також хетчбеки A-класу. Але найбільший інтерес викликали, звичайно, дві цьогорічні новинки. Перша – радикально оновлений, надзвичайно безпечний, дбайливий та запопадливий E-клас. Друга – новий передньопривідний CLA-клас, який, попри цю свою особливість, ще й презентував новий дизайн Mercedes-Benz. Саме на останньому сконцентрувала свою увагу програма «Мотор ТВ». Цей компактний автомобіль став не лише нашим фаворитом. Більшість учасників подорожі оцінили його вельми позитивно. Я би вибрав новий CLA, тому що це компактний автомобіль, він достатньо бодрий, навіть з самим слабим мотором, він неплохо управляється. Вот, і він не типічний, як для Мерседеса, тому що у нього передній привод. Компактним CLA можна назвати лише з точки зору його позиціонування в ієрархії Мерседес. Його габарити та база більше відповідають стандартам так званого середнього D-класу. Навіть найменший 1,6-літровий двигун забезпечує автомобілю досить пристойний запас потужності, який, в свою чергу, є запорукою чудової динаміки. До того ж, CLA – це автомобіль з рекордно низьким коефіцієнтом лобового опору – 0,22. А тут вже мова йде не просто про динаміку, а й про динаміку, поєднану з економічністю. Взагалі, CLA – це автомобіль, з появою якого Mercedes-Benz, який досі вважався експертом з виробництва задньо- та передньопривідних автомобілів, може вважати себе і експертом з переднього приводу.
Гелендвагени приїхали в Крим з самої Німеччини. Лінійка G-класу розпочиналась дизельним G350, а вінчав її найпотужніший серійний позашляховик G65 AMG вартістю за 400 тисяч доларів, а між ними 63-й AMG та G500. І надзвичайно рідкісний в наших краях G-Professional – підкорювач бездоріжжя в чистому вигляді. Тестувати кожен з них окремо надзвичайно цікаво, а отримати їх на випробування одночасно – удача рідкісна. Ізначально ми планували це мероприятие для таких, так званих, літніх автомобілів, але в цьому році, як звичайно, намагаємося робити шаги вперед, розвиватися, і, відповідно, у нас сьогодні більш розширений модельний ряд, це фактично все сімейство класів і відповідний полігон для тест-драйва цих автомобілів. Спеціальний полігон будували під керівництвом німецьких фахівців. Для непрофесійного пілота він був досить складним, але завдяки виключним позашляховим здібностям автомобілів всі учасники подолали його без найменших втрат. На полігоні зібрались внешне дуже схожі кубики, але характер у них у всіх різний. Якщо грязь і бездорожжя для G-Professional – рідна стихія, то G500 уверенно чувствує себе як в грязі, так і на асфальті. Він універсальний солдат. А от 63-й AMG і 65-й AMG в грязі чувствують себе немного неуютно. Їх стихія – асфальт, хоча грязь вони теж способні преодолити. Звичайно, найбільше уваги привертав до себе G65 AMG – флагман усієї позашляхової лінійки Mercedes-Benz. Автомобіль, потужність якого не тільки достатня, але й певною мірою надлишкова. Щоб їхати на ньому досить плавно, треба буде навчитись не натискати на педаль акселератора, а обережно її пестити. Конечно, я сразу попытался, и у меня получилось взять самую мощную версию G65 AMG. И, в принципе, можно поставить эту галочку, потому что на сегодняшний день, если я не ошибаюсь, это самый мощный в мире выпускаемый серийный внедорожник. Раз, к тому же, это самый дорогой и самый мощный на сегодня серийный выпускаемый Mercedes. Повна протилежність пафосному G65 AMG – G-Professional. На асфальті, оснащений дефорсованим дизельним двигуном, цей Гелендваген не вражав. Але саме він – найвправніший та найправдивіший підкорювач офроуду серед усіх представників G-класу. І зрозуміло, що він не залишився без шанувальників. Звісно, понравилась версія Professional, але я думаю, що вона абсолютно не востребована в Україні, тому що в нашій країні важні понти і важливо, як машина розганяється до сотні напрямки. Якщо ми говоримо об управляємості Гелендвагена, то, звісно, мотори сильніше, ніж підвеска, і сам автомобіль, в общем-то, звісно, тяготіє до бездорожжя. Но к честі производителя цієї марки, нужно сказати, що і на асфальті машина смотрится, в общем-то, достойно, и можно сказать, что это автомобиль двойного назначения. А самыми универсальными, придатными и для полигону, и для асфальту продемонстрували себе G500 та дизельний G350. Багате оснащення та оздоблення, чудова керованість і виключена всю дохідність, збалансованість усіх характеристик – в цьому запорука великої популярності автомобіля, для якого ніщо не надто. А на самом деле машина очень многолика. На нем можно подъехать на Гелендвагене и к ресторану, естественно, и к министерству, и к театру, пожалуйста. Можно выйти из него в вечернем платье, чувствовать себя великолепно. Но при этом можно заехать туда, где люди, например, охотятся, рыбачат, и вернуться, и самое главное, из этого места без каких-либо потерь. Всі, без виключення, автомобілі, що були представлені в обох лінійках, викликають лише позитивні емоції. Звичайно, нічого абсолютно ідеального створити неможливо. Така вже природа людської вибагливості. Але є речі, які максимально близькі до нинішніх уявлень про досконалість. І саме про них ми сьогодні розповідали. От і закінчилось наше небольшое приключення. І що нам більше понравилось – їздити по горним серпантинам на ЦЛА або преодолівати бездорожжя на G-класі – я вам сейчас не скажу.